Зараз, хвилинку. Наркотичний матеріал. Цукерка для мене. Ми були перші. Через Інстаграм самі знайшли. Привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. За 10 років я об'їхав півсвіту та всю Україну. Друзі часто питають, як мені не наскучило, а відповідь в тому, що найцікавіше в подорожах – це люди. Вони весь час вигадують та роблять щось нове, або зберігають традиційне, або поєднують, змінюють та додають. Коротше, я знову зібрався в дорогу Україною шукати круті маленькі виробництва. Це мої нові крафтові мандри. Мультибрендова платформа «Всі свої» надихнула мене на подорож та показала, де і як шукати українських крафтярів. А компанія платіжних технологій Visa підтримала наш проект. То що мені відомо про Вінницю? Чи як то деякі кажуть, що мені відомо про Вінницю? По-перше, тут є фонтан. По-друге, це одне з найкращих місць для життя в Україні. Рейтинг такий є. Ну і по-третє, тут є свій власний вінніціанський гандальєр. Віталік, привіт. А от що тут по крафту, зараз будемо з'ясовувати. Відблискувач заберу. Ви не помилились. Не Вінниччина, а Вінниця. Так сталося, що коли ми почали шукати контакти крафтярів, знайшли багато цікавих виробників саме в місті. Ну і вирішили регіон залишити на потім. Забігаючи наперед, скажу, що місто настільки комфортне, що майстри самі сюди переїжджають. Ось вам, до речі, перший приклад. Я Мацу, і я роблю настінний декор. З Максом ми знайомі вже багато років. Він теж працював на телебаченні. А ось нова його професія стала для мене сюрпризом. Добре, Макс, розкажи, будь ласка, що ти робиш, що ти виробляєш і на що воно тобі потрібно? Коли закінчився весь шоу-бізнес в моєму житті, я повернувся назад до Вінниці, зайшов в цей гараж, в якому колись теж працював мій батя. Думаю, що це мені зробити? Ну, по хатнім справам, таке одне друге, нібито вийшло. Потім мій друг замовив мені в ресторані дошки для стейків. І що, замовив тобі друг? Замовив він мені десь 15 штучок. І це така прикольна сума вийшла, і це було досить швидко. А потім мені якось згадалось, що я цікавлюсь завжди лише якимось островітянським мистецтвом або якісь там ідоли. І це у всіх музеях, де я був, там в Америці, в Франції, там де будь-де. Коли я був там пару таких цікавих домах Америки, побачив на стінах речі, просто речі, не лише картини. Картини, до речі, я теж пишу. І я зрозумів, що людям потрібно щось тримати. Не тільки там фотографувати, чи мазюкати, чи ляпати, а це має бути річ. Стіна, яка без мистецтва, це мертва стіна. Мій бренд називається Arrow of Luck. Стріла удачі. Що ти мені дав? Що це таке? Що це має бути? Це буде дуже такий великий лук, іноді цибуля, я кажу. Він висить так горизонтально, до нього прикладається стріла. Так, тут буде пірічко, і тут буде звисати велике-велике макраме. Це дуже популярно в Штатах, їх вони розбирають, що скажені. А ти виготовляєш от directly to USA? Ну, якось воно так склалося, що попит лише там. Такі великі на такі речі. Наші люди не розуміють, на що так криво і так дорого. Але пояснення цьому є. Тому що Америка, вона весь час була на підйомі. У них було все завжди новеньке-новеньке. І згодом вони вирішили, що їм потрібно щось кривеньке, що мало історію, там якийсь пройшло час. І саме це... Автентичне таке. Так. Давайте зробимо. Чи складемо Давай стрілу? складемо. Так, давай.
Слухай, ти кажеш великий попит. Наскільки великий? От скільки це? Я так працюю вже років 5, десь неповних, може 5 років. І якщо брати таку арифметичну середину, то це кожного дня я щось продаю чи Що робиш? роблю. Ще в мене є один крутий бестселер, Клас. це місяць дерев'яний, теж з макрами і пір'ями. Ще дуже популярний, ну це лише форма, але з дерева я роблю величезний череп буйвола. Ще дуже популярно, десь рік тому стали серфи. Були відходи від дошок, і я почав такі робити серфи, підніс для Туристична кави, штука. як рамка для фоток. Я роблю такий більш класичний каліфорнійський стайл. Ну, а от фінансово заробляєш? Так, це наскільки вигідно? Це нормально вигідно. Це нормально вигідно. Це нормально вигідно, так. Слухай, де це ти от продаєш це? Як туди потрапити, щоб заробляти Є така гроші? світова платформа інтернет, яка називається Etsy. etsy.com. Ось, і там зібрані всі майстри з усього світу, там усе, чай, їжа, не знаю, декор. Про Etsy я знаю, воно всередині, наскільки важко, наскільки треба знати мову, наскільки Треба там... дуже добре знати мову, дуже гарно відповідати на листи. Комунікація має бути з ними як на рівні. До речі, моя дружина дуже мені допомагає в цьому. Ага. Бо в неї таке вільна англійська. Англійська. Так, вона мій SEO, а я її майстер. Ось так виглядає еп для того, хто продає. І в мене ось, до речі, цей лук прямує Лос-Анджелес. 255 баксів З доставкою. з доставкою. Ну так недобре буде. Хотів порахувати, скільки виходить тобі затрат. Не Ну, дуже. це субподряд, це роблять дівчата. Так, це я купляю за свої гроші мотузку, і вони сидять. Ну, це недорого. Тим більше це родичі, і в нас там свої зачоти. Ну і на дерево, да? А на дерево теж. Одну частину виробляють хлопці, в яких ПЗУ, і другі гнуть. Якщо не треба гнути, я просто збираю все, клею старю. Так, зі старю. Тому що все має бути кривеньке, стареньке. Слухай, а ну зачекай. Тобто зараз це в тебе субподряд. Це субподряд. Не тобто ти повністю. як режисер збираєш по Розумієш, частинках? спочатку я робив усе сам. І дуже мало часу. Зробити цей наконечник, На кінцевник. він спочатку виглядає ось так. Навіть з металу вирізати власноруч таку штуку, Це вже... так. Да. І спочатку я робив, а потім я вже знайшов слюсарів. Я зараз ще осваюю зварку. Тобто реально купуєш у майстрів маленькі... Я вже замовляю, я вже показую, як це має виглядати, тому що раніше це я робив. Слухай, а скільки підрядчиків в тебе? Ну так, приблизно. Слюсарі, які вирізають, дівчата, які плітуть, фермери, які Годують? гіндиків годують, я на пір'я купляю. До речі, нещодавно в мене з'явилась така ідея зробити надписи на, допустим, для йога-студії. Да? В Америці вони завжди пруть більшості не вдома, а там десь на етажі чи в підвалі. І завжди там має бути якась така надпис «Ланджі». Це теж... VC? VC просто, так. Да. Це мій такий шрифт, я собі обрав. Ну і, звичайно, стрілочка нам покаже, де прати. До речі, був один такий американський лист, це просто капець. Вона пише, де ви збираєте пір'я ваших індиків? Що вони не страждають, що їх не бувають. Якісь вегани, чи як це, гуманісти. Ну, я розумію, що не треба писати, що це ферма, яких там їх просто на фарш і все. Ну, ось так. А що написав? Ну, що все мир, peace and love. They're just walking around and they're dropping the feathers. That's it. Я вже був у Вінниці і розумію, чому люди сюди повертаються. Тут, як у маленькому місті, все близько, але як у великому, є гарні бульвари, фонтани і модні кафе.
Затишно, комфортно, стильно. Меблі дизайнерські. А найприкольніше то, що хлопці, які виготовляють ці меблі, вон там, ззаді. Пішли знайомитись. Я Геннадій. Я Максим. Меблеве бюро «Краска». Ми виробляємо крафтові меблі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго Євген. ранку. Максим. Ну то що, хлопці, розкажіть мені, будь ласка, як ваші справи? Ну, взагалі-то у нас меблеве бюро. Вибач, що таке меблеве бюро? Це як? Ми експериментуємо з матеріалами, з дизайном. Ми виробляємо Ну це ж також ваше, да? Оці стільці. стільці. Ми спеціалізуємось на стільцях, на кріслах. Ну, робимо А до них- оці? І ці теж наші. І ці теж. А оці дерев'яні коричневі. І ці теж. Да. Металеві. Металеві. Ну, слухайте, як так сталося, що займаєтесь меблями? Таким катализатором 2014 год стал. Вот. Я долго в Донецке жил. И в 2014 году пришлось оттуда быстро уезжать. Вот. И, собственно говоря, все там оставил. А чем заниматься? Вот, как бы такое было желание давно. И вот заставила жизнь. Він шукав стільці Ага. для себе і не зміг Не знайшов не знайшов гарного дизайну. нічого на нашому ринку, чи дуже дороге, чи дуже неякісне. І що, і вирішили робити сучасне, дешеве, стильне. Так і да. Ну, дешевий не виходить. Ну от, а скільки, наприклад, ось такий стілець буде коштувати? Більше 6 тисяч гривень. Більше 6 тисяч гривень. Ну він дуже зручний насправді. Ну от прям зручний. Перше виробництво ми почали в 2015 році. Перша наша модель, така, яка стала популярною, це стул Маховк, ну його тут немає. Ну а зараз у нас за ці майже скільки там 6 років, коли ми почали виробляти меблі, у нас з'явилося більше 50 моделей. Більше 50 моделей. Кожного місяця у середньому робимо нову модель. А от сам стиль, воно ж, ну це ж не просто стілець, це ж прям стильний шматочок інтер'єру, якщо можна так сказати. Ми виробляємо меблі, які нам подобаються в першу чергу. Ну, для нас близькі стилі це скандинавський індустріальний стиль. Слухайте, а я так розумію, це от кафешка ваші друзі, да? Чи як тут сталося, що ваша мебель тут? Ні, вони знайшли нас через Інстаграм. Тобто через Інстаграм самі знайшли? Да. А скільки вже закладів зробили? Ну, я так не можу сказати. Приблизно не считав. 2, 3 чи 45? Десь близько до 40. Я був би не я, якби не напросився на виробництво. Хочеться подивитися на інші моделі, які роблять хлопці. Оце нове, да? Да, це оце нове. О, це також зручно. Да. А як зробити зручне крісло? Посидеть на нем до того, как мы его продаем. Ага. Ну, та на що звертайте увагу, щоб воно було зручно? Воно має бути м'яке або. Но эргономика должна быть в первую очередь, чтобы не должна спина нагружаться, точнее даже разгружаться. Ногам должно быть удобно, то есть они не должны напрягаться. Не давить здесь, вот скажем. Ну, це мені зручно все. Все зручно. Дивлюсь на той синій стілець. І мені так подобається, що воно отут кругле. Да. Це прям так крутяцький. Це також нова модель? Чи ні? Это новая, но она уже год у нас лежит, мы еще никак к ней не доделаем остальные предметы интерьера. Хотим в одной коллекции все сделать. Слухайте, а чого у вас ніде нема шкіри? Зараз є шкірзам, який виглядає і ходить так же, як натуральна шкіра. Навіть і краще. Да. М'якенький який. О, чим ваша якість краща за ту? Чим відрізняємось ми від інших виробників? Тобто, що в нас ручна робота. Наші вироби проходять, наприклад, шліфувальна там йде в 5 етапів.
тому вони більш тактильні, більш якісні. Тому що людина доводить це до ідеального стану. Фабричні меблі, мені здається, так, вони не встигають, бо в них великий потік. Высота может быть любая, в зависимости от того, какая у вас высота барной стойки. Колір у мене каркасу якраз може отака. От це мої стільці. Ух ти! Такой лаунж. Запытай, сколько коштує. А скільки коштує? На сайті всі актуальні ціни. Тобто Да? у нас є сайт, да, можна А подивитися. знижки? Знижки теж є. Больше всего мне нравится в своей работе, когда люди говорят: супер, ваша мебель, очень, мы довольны качеством и удобны. Когда хорошие отзывы, вот они. Ой, за чай же заплатити. Вибачте, а скільки за чай? 46 гривень. Даю. До речі, про дизайн. Меблі то не так вже і просто. Треба під інтер'єр підбирати. А от якщо хочеться швидко відчути себе дизайнером, то можна змінити дизайн віртуальної картки Приватбанку в Apple Pay чи Google Pay. І тут зовсім не треба вивчатися на дизайнера. Просто все, що потрібно, це переконатися, що у вас остання версія Privat24, зайти в розділ меню карток, знайдіть пункт дизайн картки та обирайте дизайн собі до вподоби. Вони постійно оновлюються, тож можете змінювати скільки завгодно. Ось щось новеньке. Видатні українці. Hipster Edition. Прикольно. Цю поставлю. Готовий. Дякую. Гарного дня. Ну, а тепер поїхали. Поїхали в звичайний спальний район. І тим більше було моє здивування від зустрічі. Мене звати Анастасія і я майстер авторських ляльок. Такого в Вінниці я точно не очікував знайти. Але ж виглядає круто і робиться руками. Значить, теж крафт. Ось тут наша майстерня. Тут ми і працюємо. Тут ми і працюємо. Покажи, будь ласка, от їм, що ви робите. Бо це, насправді ж надзвичайно. Насправді це важко сказати, що саме ми робимо, тому що ми робимо дуже багато всього, але зараз що можемо вам показати, і що в нас має такий прям, не знаю, як люди кажуть, бестселер, це наші ляльки. Вот, например, Це хто? мы его назвали «Штильгайст». В принципе, изначально у меня он просто какой-то подобный образ пришел во сне. Десь є батьки, які таких ляльок купують. Держи, тримай. Ну, в принципе, мы не позиционируем их как именно куклы для детей, потому что на самом деле на них даже очень много всяких хрупких каких-то моментов. Один пожилой мужчина из Канады, он покупал себе вот подобного летучего мыша, только другого. Оце він, так? Там был немножко другой по окраске, там был в коричневатых тонах. З точки зору фінансів, є в цьому сенс? Скажем так, своим, то есть по Украине у нас всегда действует скидка. То есть мы делаем, в принципе, дешевле, чем... Тобто українцям дешевше купувати, аніж за кордон? Да. А от скільки коштує на закордон і до нас? От, наприклад, ось ця дівчина, мабуть. Да, мы его назвали Меланхорн. Його такий, да? Да. Так как, как меланхолия, но хорн как рога, то есть такая вышла немножко игра слов. За бугор, скажем так, он уезжает за $100. У нас обычно мы просто такое делали где-то за 1000 гривен. То есть в зависимости от того, насколько... За 1000 гривень ось така лялька? Да. Мені здається, це дешево. Вибачайте, я же це говорю, прям... для своих, то есть так было по таким ценам. Слухай, ми от розмовляємо кукли, ляльки, ну насправді ви ж не лише ляльки робите. Да, конечно. Це крупно не бери, це не можна буде показувати. Що це таке?
В принципе, это может быть, если это на полочку, как подставка для колец, то есть их действительно туда можно прямо поскладировать. Я уже пробовала, на самом деле удобно. Многие люди просят сделать какую-нибудь петельку, чтобы им можно было пользоваться просто как маленьким настенним панно. Слухай, я так розумію, у вас сімейна справа, да? Чоловік займається... Вот так вот и вышло. На самом деле мы познакомились и как-то так сошлись на интересах. Вот у нас они были общие, и выходит, что и Толь с детства занимался чем-то таким, просто его вот тянуло в какую-то творческую стезю и меня. А потом мы сошлись, и просто на этом все. А розкажи взагалі, от просто ми стали, хочу показати майстерню, що тут багато усіляких штук, багато усіляких заготовок. Диви, яка штука. Но это Хлопчик без ока. Ну вот, диви, яка вот голова. это вот, это будущий штильгайст. Оце, да? Да, только меньшего размера. Вот сейчас также Толь изучает именно 3D-моделирование, потому что 3D-принтер – это очень классная вещь, когда ты хочешь создать какие-то милюсенькие прям детальки, и когда тебе нужно, чтобы оно было повторяемо. А сам 3D-принтер – це оцей, да? Да, это вот маленькая коробочка, которая на самом деле у нас появилась буквально меньше года назад. Це ж вже там хтось є, да? Да. А що це буде? Это будет подставка для статуэтки чужого, вот одна из деталей. Просто вот что я хотел сказать насчет 3D-печати. Вот вручную вот настолько мельчайшее, вот там внутри даже, вот это ж вылепить просто можно, но очень сложно. Я решила сегодня, чтобы мочь продемонстрировать, я паяю Це також ви украшения. робите? Да, я люблю паять. Мне нравится также, вот у меня со змеиной шкуркой я паяла сережки. И вот подобное колье. Мне сейчас очень понравилось их делать, потому что можно сделать такой микс камней, вот чего-то такого. Мне нравится, когда оно немножко такое племенное, трайбловое, грубоватое. То есть... А яка географія? От куди роз'їжджаються ляльки? Разъезжается на самом деле очень здорово, когда сидишь, оформляешь и смотришь, куда это все уезжает. Разъезжается по всему миру. Очень много, конечно, в Америку, но потому что Америка сама Велика, по себе да. большой континент, и там действительно. Плюс я могу сказать, что там люди любят хендмейд, они ценят ручную работу, они понимают, что они могут тебе написать, а давайте поменяем то-то, то-то. И да, у них все-таки цены немножко другие, то есть и зарплаты у них немножко другие. А щось таке цікаве є? Там Японія, Да. Австралія, Нова Зеландія. В Австралию уезжает, кстати, достаточно часто Правда? посылки. Да, единственное, Круто. что едет, конечно, долго, потому что так. Ну, но далеко. у нас и в Новую Зеландию уезжала, и в Швецию в последнее время много чего уезжает, в Японию, в Китай уезжала, на Гавайи уезжала. Мы еще, кроме этого, делаем. Мы делаем спиритические досочки. Одну, кстати, даже могу показать, она в той комнате. Да. Отак всі сідають в коло, і після того... Так, це так же ж працює? Да, то есть в теории все должны прикоснуться к планшетке, задавать вопросы, и дальше она уже будет вводить, то есть и отвечать на вопрос. Многие просто берут как декор. У нас, например, один харьковский бар, который называется, по-моему, «Алхимик», если я не ошибаюсь. Это просто было достаточно давно. Они себе брали, у них под барной стойкой была стеклянная такая, то есть тоже витрина огороженная, и они заказывали прям досочку специально для их бара. Она действительно, когда ее снимаешь на телефон, она начинает туда просто заглядывать. Прикольно. Да, очень любопытная. Я Ірина, я сушу фрукти. Це, звичайно, більш традиційне виробництво, але впевнений, що і тут є свої секрети. Так, то що відбувається? Що це таке? Так, у нас зараз відбувається процес підготовки лимону до сушіння. Ми його помили, ось на слайсері нарізали, викладаємо на ось такі дека і потім відправляємо у сушильний шкаф. А скільки воно по часу буде сушитися? Від 8 до 12 годин. Ось так. Ого, немало. Взагалі, що ви сушите? Що Ми сушимо? Так. Ми сушимо ягоди, овочі, зелень, гриби навіть. Так.
Зараз, хвилинку. Справжній лимон. Також ми робимо ще пастилу та цукерки фруктові без цукру, але з наших сушених фруктів, саме нашого виробництва. В чому секрет продукції? Чого вона якісна? Обробляється суто водою, миється так, нарізається і Тобто водою без хімії, да? без хімії, так. Сушиться при мінімальних температурах. Температура продукту при сушінні складає біля 40 градусів. Таким чином ми зберігаємо по максимуму вітаміни, ензими. І тому нашу продукцію можуть їсти не тільки діти, люди з діабетом, а також можуть їсти вегетаріанці, веганці. А це ж воно, да? Оце сушилки. Так, Правда, що вони зроблені також в Вінниці? так, це вінницький виробник. Це ж круто. Ми один одного підтримуємо. Ось велика, це йде інфрачервона сушарка, в неї трошечки принцип роботи інший, але ми комбінуємо. Ну так приблизно мені просто цікаво, так, щоб зайти з нуля в цей бізнес. Скільки треба грошей вкласти? Саме в сушарку, ось цю, ви маєте на увазі взагалі? Саме все. От так, щоб Саме все, це біля 100 тисяч доларів. вихлоп є, профіт є. Стараємось. Ну просто багато сушарок тут. Багато сушарок, всього, але в нас є контракти і по Україні, і за кордон, тому... Слухайте, ну нічого не додаєте. От порізали лимон і все. А аромат та трав тут є. В повітрі в нас пахне полуницею, лимоном, апельсином. А скільки от в місяць виходить готової продукції? Все залежить від саме який плюс-мінус. продукт. Ми можемо зробити і 500 кілограмів, можемо і тонну зробити. Потім ми її перебиваємо в порошки, тому що ми спеціалізуємося на порошках. Це зараз дуже актуально, використовують у пекарнях, в кондитерській галузі. А що це таке? Що Це ви полуниця. робите? Полуниця? Полуниця, так. Ми перебиваємо її, потім пересіюємо. Так, а це вже готово. Ось так воно виглядає. Так, ось так воно виглядає. В принципі, ми більше всього продаємо в таких от ящиках, в великих мішках по 10 кілограм на виробництво беруть. Я все-таки вирішила зафасувати продукт в маленьку упаковку, так, щоб могли просто їсти звичайні люди, замовляти на сайті, пробувати. То покажіть мені, що тут у вас є. Оце гриби бачу, да? Так, це шампіньйони. Шампіньйони подрібнені. Дуже смачно додати у суп. Буряк сушений подрібнений. Це на борщ. Не завжди на борщі, додають більше в тісто його. Потім з буряка варять, я знаю, сироп і роблять рожевий лате. А оце диня сушона. Так, це диня. Це слайси, да, такі? Так. Мандаринки, Сушені. Так, дольки мандарину. Лимони. Оце от буде був початок, а це кінець. Тобто ви сушите все, я от так дивлюсь, Все, навіть так, у є нас дуже велике фейхоа сушене фейхоа. є. Так, фейхоа, до речі, по своїм властивостям прирівнюється до морепродуктів. Там дуже багато йоду, мікроелементів, які корисні, але хто не їсть морепродукти, м'ясо, так, для них це гарна альтернатива. А щось є у вас таке прям надзвичайне, як от порошок з буряка? Це прям... Для мене це не надзвичайно. Не знаю, так. для мене це Так, надзвичайно. у нас є слайси з хурми, наприклад, цікаво. Ух ти. Я ось люблю паприка сушена, ось такі шматочки паприки. Вона така солодка, прям як цукерка для мене. Малина. Слива ось дуже класні в слайсах, тому що слива ціла, вона не настільки смачна, як ось у слайсах. Без ГМО, без консервантів, без сахарози. Що таке сахароза? Це не сахар? Цукор, так. Ага. Зроблено в Україні. Так, дуже приємно, коли на міжнародних виставках стоїш на стенді Made in Ukraine. Це дійсно приємно. Пишаєшся своєю країною. Держава підтримує? Є якесь от від держави? О, ви маленькі виробники, ось вам маленький бонус. Мене особисто ні. Ні? А треба. Вова, треба робити. I love фруктофети. Це цукерки? Так, це цукерки з фруктів. До речі, можемо зараз продегустувати. Це, наприклад, це персик з порошком малини. Ви можете, до речі, куштувати. Не треба йому. Пізніше.
Вам сподобалось? Угу. Ось це, наприклад, диня і вишня. А оце? А ось це яблуко, гарбуз, а зверху спіруліна. Здорова їжа. Клас. Ще одне останнє питання. Як це можна купити? Де? Ми представлені у декількох магазинах міста, але все ж таки більшість продажів іде онлайн. Угу. Тобто, якщо комусь щось сподобалось, вони вам переказ на карту, а ви їм товар. Ні, Смаколики. навіщо переказ? Все набагато зручніше. На сайті є інтернет-магазин, ви можете обрати все, що вам подобається, і оплачувати через систему LickPay. О, я тільки хотів вам порадити LickPay від Приватбанку і Visa. Справа в тому, що до середини 2022 року діє акція. Підключайте LickPay, і при оплаті картою Visa ви отримаєте назад комісію. Це дуже зручно і приємно. Просто підключайтесь і отримуйте свої платежі. Платежі, сказав. А правильно казати платежі. Друзі, привіт! Конкурс. Хто хоче такий худі? Тут Вінниця, а тут має бути якийсь принт. Придумайте цей принт, напишіть в коментарях, а за найкращий я вам подарую сертифікат від наших партнерів, всі свої, аж на 1000 гривень. Айда всі свої, айда молодці. Погнали! Я Юля Гушов, художниця і керамістка. Ну, взагалі почалося з того, що я вчилась в Києво-Могилянській академії на програмуванні. А потім ще паралельно з навчанням працювала журналістом і редактором, потім головним редактором в київських виданнях глянцевих. От. Потім вже, коли приїхала, повернулася в Вінницю через 10 років після життя в Києві. Я ще працювала віддалено в виданнях, присвячених інтер'єру, дизайну і архітектурі. Але паралельно весь цей час я малювала, почала малювати просто гуашу як релакс. Ось, оце вручну отак виліплено найдревнішим способом. Просто з кругленького шматочка глини ось так ліпиться, поки не виходить якась така форма. Кожен раз інша. Ті, що дуже такі рівненькі, це на колі. Оце і на це колі, Михайло, так? тому що я гончарити не вмію. А ось це, мабуть, Так, це вручну. відчувається, воно таке живе зразу же. А кольори такі яскраві, от воно, це якісь спеціальні кольори, да, для... Так, Я це просто не розумію, називається ангоби, ці фарби. Як діти на майстер-класі сказали, це глиняні фарби. Це робиться на основі білої глини, додається пігмент. Зараз сучасні пігменти дуже яскраві і дуже багато кольорів, відтінків. От змішується і малюється по сирому виробу. Я от дивлюсь, у вас стільки тарілок і жодної, от, вони не повторюються. Так. Нема дублів? Дуже рідко, кілька разів в житті я повторювала на замовлення, але я не люблю брати замовлення і не люблю повторювати, тому це єдині одиничні такі випадки. Зачекай, ну це ж можна ж купити? Купити можна. Тобто я це купив, і вона залишиться в мене одна єдина з таким малюнком. Так. І вони всі ж функціональні, да? Їх можна їсти з них, бо деякі роблять тарілки, які от лише дивитись на них. Ці функціональні, так. Вони покриті прозорою поливою. От в побуті ви якими тарілками користуєтесь? Звичайними? З магазину або от своїми? У нас мікс. У нас і Мікс. свої, і з магазину, і старі, ще радянські. Я бачу, людям набагато легше тим, які в мене купують тарілки, брати і їсти з нею. І потім вони там надсилають фотографію з куркою в такій тарілці. Такі шокуючі фотографії для мене. От. А мені, я не можу уявити. Не лише тарілки робите, да? Так. З глини. Це ж З я глини? просто там А, побачив, так. і он там. Ні, то переважно там мішані роботи. Це твої? Да. Мої Блін, скульптури класні. теж є, але Оцей дядька, я не знаю, він порвав мене. шикарний. Такий Я теж, шикарний, коли з да? пічки він вийшов, так ще полива чудово лягла. Саме там, де треба темніше, це мій улюблений теж чудовий.
глина настільки сильний матеріал, він не відпускає. Це якийсь наркотичний матеріал. Тому коли інші художники приходять до мене на майстер-клас спробувати глину, я їм кажу, дивіться, це небезпечно, це просто ви кинете все, що ви робили до цього, купите глину і будете ліпити. Причому можна не обмежуватись глиною. В мене зараз ідеї вже з текстилем. Я ще не починала робити, але я вже матеріали підшуковую. О, це в мене було І- наступне питання. Були картини, після того глина, що буде наступне? Та ще ліногравюра мене цікавить. Теж вже купила і різці, і Такі тарілки, вони от на Etsy могли б коштувати дуже нормальних грошей. от коли вийшов сам, мене знайшов в інстаграмі один чоловік з Лондона, музикант, він і взуття шиє авторське, і почав в мене купувати тарілки. Я йому не дуже високі ціни називала, і все рівно це вийшло достатньо для України нормальні суми. Так. Ага. А картину купити можна у вас? Можна. Да? Так. От скільки коштують ці? Оці мені дуже подобаються, хлопці. Ну, якщо чесно, оця картина подобається Це моя улюблена. от більш за все. Вона така прям. Так, ну я зрозумів, вона в Вона не спальні продається. висить, вона не так. продається. Так, вона, взагалі-то теоретично все ніби продається, але якщо б спитали, а що саме, то не все, мабуть. Дещо вже шкода. Особливо те, що прижилося вдома. А оця дівчина, що висить отам. Ну можна, так. Да? А Так. скільки вона коштує? Вона прям. мені Треба також. подумати. Ну думайте. Пішли, покажу цю картину. Пішли. Погодься. Якщо ви думаєте, що Анастасія з її ляльками то найдивніший вінницький крафт, то я скажу, що є конкуренти. Я роблю вироби із шкіри. Вироби дуже різні. Від досить звичайних до таких, що я ніколи навіть не бачив. Але про все по черзі. Тож, що це таке? Це прес-машина, яка насправді має потужність 20 тонн. Ого. Старовинний спосіб порізки шкіри. І ще ми використовуємо леза. Старий? Наскільки старий? Наскільки старий? Ну, мабуть, машині років 70 чи 80. Вона з СРСРівського покоління машин. СРСРівського покоління. А ця з Чехословаччини. Також стара? Також стара. Вони краще, ніж нові. Справді? Так. Вони більш витривалі. Оця нова для порізки ременів. Нова це скільки? 10 років. А скільки років ти вже в цій індустрії? Десь 25, може більше. 25. Я навіть вже не рахую. А скільки років ти в Вінниці? 6 років. 6 років? Я приїхав з Ізраїлю. Я все це почав як хобі. Зробив для себе один браслет, всім сподобалось, всі сказали, хочу такий самий. І я почав це як додатковий заробіток. А потім я побачив, що всім подобається те, що ми робимо. І я сказав, ну, треба відкривати бізнес. Десь там, де це дешево. Моя дружина з України, і вона сказала, поїхали до України. В неї є родина, була родина в Сімферополі, в Криму. Тож ми поїхали туди, і там все почали дуже складно. Тут інша ментальність. Але все було добре. До початку російської окупації. В нас не залишилось вибору, окрім як все вивезти. І ми раптово опинились тут. Ми хотіли жити десь між Києвом та Львовом. Було всього 2 тижні, щоб вирішити, де залишатись. І що, і як тобі? Ми тут просто зупинились перепочити. І знайшли оце місце для роботи, оце. І я сказав, окей, якщо це наша вдача, залишаємось тут. А що ти скажеш про українських працівниць? Дуже хороші. Дійсно хороші? Не для камери, чесно. Ні, дуже хороші. Чому? Вони серйозні. І вони беруть відповідальність за все. Вони не роблять Просто за гроші? таке слово халтура. Ні, вони роблять якісну роботу. Це стиль армійських годинників чи космонавтських для людей, яким усі ці інструменти потрібні.
Тобто ти купуєш годинник і Так, я купую годинник і роблю дизайн браслетів. Оу. Кул. А це старий, більш класичний стиль. а вони дорогі? Ні, не дуже. За таку роботу Що це? від 60 до 120 доларів. А що ще? Ми робимо ще сумки. Як я тобі казав, все мінімалістичне. Я не люблю робити складні речі. Це зветься набедрена сумка. Чіпляється сюди, на пояс і сюди. Це зручно для фестивалів. Люди йдуть гуляти, хочуть взяти тільки телефон і гаманець. Дуже практично. Така м'яка. Так, шкіра. Це українська шкіра? Ні, італійська. А чому не українська? Є українська, ми іноді беремо, але якість. Якість. Підтягніться. Що їм треба зробити? Що їм зробити? Використовувати нові технології. Все в технології. В тебе кращі машини, ти робиш кращі речі. Добре, багато років тому ти почав зі шкіряних браслетів, Браслети. а зараз виробляєш секс-іграшки. В тому В тому числі. числі. Як так сталося? Це почалось в Ізраїлі ще раніше. Куди б ти не пішов, є BDSM-клуб. І є в Ізраїлі місце, що зветься Dungeon. Куди не підеш, всюди є BDSM-клуб. Так і є. А що це таке? Це флоджер чи флогер. Насправді це не тільки для розваг. Якщо заглибитись в культуру BDSM, людина, яка носить такий аксесуар, він або вона ніби каже «я свій». Тобто це як знак. Насправді ти будеш сильно здивований. Людина, яка, наприклад, суддя може купувати такі речі, або доктор, або лікар. Це не можна прочитати по обличчю людини. А ось це що? Добре, а можеш порадити мені, з чого почати цю гру? Для початку, я вважаю, найкраще взяти флоджер. Тут є удар. Якщо будеш сьогодні поганим хлопчиком, я покажу, що з тобою станеться. Ну, така іграшка вже в мене є. Може, щось інше? Не таке ось, бо це вже занадто. Як я тобі вже казав, все тут залежить від ролі, яку ти визначаєш зі своїм партнером. Є багато варіацій, бо зв'язати людину можна багатьма способами. І є не тільки одна позиція. Можна зв'язувати людину на ліжку, можна на стільці. Ось це маски, вирізані зі шкіри. Є в нас для ніг, для взуття та ніг. Оце на ногу. Це до черевика, але це жіноче, для високих підборів. А для підборів? Тримаю ось так. Це насправді як білизна. Ось так іде. І це навколо ноги, до ноги. І зв'язуєш людину ось так. І ось так можна ще. Тут можна наручниками прикувати, і тут ще наручниками. І все. Тобто це як конструктор. Можна Так, і так так. робити, і так. Тож, друзі, експериментуйте. Не вважайте це за збочення. Це просто така гра. Ну, друзяшки, якщо BDSM твоя тема, постав лайк. Чи напиши свої контакти.
Ну і в кінці ми все ж таки виїхали з міста, але недалеко, під Немирів. Тут, як виявилось, крафт почали робити давно. І це не горілка. Я Сергій із своєю командою виробляємо смачну натуральну молочну продукцію від щедрої корівки. Це було збудовано в чистому полі. Було чисте поле, бур'яни були під 3 метри. У 2005 році ми почали освоювати це поле, цю територію з метою створення високотехнологічного виробництва молока і молочної продукції. У 2008 році вже були збудовані ферми нові, так як вже я це розумів. І в 2009 році саме вже була заснована компанія «Азорель». Я в 2007 році був у Франції, відвідав декілька ферм сімейних, подивився, як там це зроблено, як це все там відбувається, технологія, філософія і так далі. Ці ферми, ці приміщення, які ви бачите, вони нестандартні абсолютно для тої колишньої радянської системи. В неї вільний доступ до їжі, до свіжої води. Вон поїлка в нас зелена, бачите, така стоїть. Туди йде вода, свердловини глибиною десь 86 метрів. Це, по суті, плюс-мінус такі ферми європейського зразка. І я так розумію, вони і на двір можуть вийти, там і вони погуляти. вони виходять на двір. Є в цьому сенс? Є сенс за умови, що в нас є переробка молока, і ми робимо повну переробку до готової продукції. В цьому плані все нормально. Хоча дуже тяжко, тому що ми були, по суті, напевно, в такому форматі ми були перші. От звідси, з цих дверей, з ферми, заходять коровки. Ще раз хочу наголосити, що коровки дояться абсолютно в окремому приміщенні. Там, де вони живуть, то одна історія, а це така суто санітарна, чиста, інтимна зона. От вони всі сюди заходять, двері на ферму закриваються, і от вони всі вистраюються одна за одною і йдуть до доїльних апаратів. Високопродуктивні корови ми доїмо 3 рази на день. А нижчої продуктивності 2 рази на день. Ну от, оце в нас є 5 доїльних апаратів. Значить, ми в 2009 році, коли було придбано це обладнання, вартість його 50 тисяч євро. Після того, як ми отримали молоко з холодильника, ми його перекачуємо в чан-пастеризатор, де безпосередньо відбувається пастеризація молока з подальшою охолодженням і переробкою в різні види продукції. Наш асортимент продукції налічує близько 40 одиниць різних видів. Це кефіри термостатні, йогурти питні, термостатні, йогурти, вершкові йогурти, грецький йогурт, 3 види сирів, сир кисломолочний та багато іншої продукції. Дивіться, ми з вами тут стоїмо, тут коровки какають, ми бачимо їхній навоз, все, а ми не чуємо запаху ніякого навозу. Ми чуємо тільки запах силосу. Основна їжа для корови – це кукурудза, перебита кукурудза спеціальним комбайном, і потім вона в силосних ямах, без повітря, природні бактерії, які там, скажімо, живуть, і він сквашується. Можете понюхати. Отут більше пахне. Генетика в нас не прості корови, французькі. Тобто вони більше молока дають, да? Я правильно розумію? Так. Найбільш молочна худоба. Це ж вона? Оце вона, да. Біла з чорним. Так. Їх багато в Франції, багато в Бельгії, в Голландії, багато в Канаді, в Америці. Це їх нещадно експлуатують. Це правда, розумієте? Така корова може давати до 12 тонн молока на рік. Для довідки в радянські часи корови давали десь 3 тонни приблизно, 3,5 на рік. Розумієте, в 4 рази більше. Який геп, да. Ого! І я визначився тоді з породами. Я вибрав 2 породи. Це було абсолютно свідомо. 2 породи. Чому так, для чого і так далі. Це все було обдумано, осмислено. Потім я вибрав биків безпосередньо, консультуючи. Це для мене була катастрофа. Вибрати 5 биків там з 30. Як їх вибрати? Не знаю. А насправді це теж дуже цікава наука. Кожна корова оцінюється по якимось цілим рядом індексів, параметрів, по своїм там, не знаю, морфологічним, це її там статура і так далі. Потім там по продуктивності.
по якості молока, по темпераменту, там, по легкості розстелу, там, по індекс народжуваності і так далі. Там, ну, ціла в общем, маса параметрів. наука. І якісь параметри в неї в нормі, якісь трохи просівші. Їх можна поправити вже не на цій корові, а на її наступне. потомстві. Ага. Тому вибирається бик, який теж оцінюється по таким параметрам. Береться бик, в якого параметри Ті, що в сильніші, корови. їх можна показати. Тому він запліднюється, ця корова запліднюється биком, який називається бик. Значить, бик-плідник, поліпшувач. Отак термін такий. Поліпшувач. Поліпшувач. То він поліпшує породу. Тут холодно. Ну, відповідна температура для того, щоб зберігався продукт якомога правильніше, якомога довше, в залежності від свого терміну придатності. Ось, якщо ми говоримо про кефір термостатний Може, не треба і про ось ті термостатні камери, про які ми з вами говорили. Бачите, от сформується такий згусток продукту. Ага. Я брав ножа в себе в Києві в офісі, отак розрізав, і воно тримає, як батон ковбаси, то що називають, не випадає. Це якість. І для порівняння простокваша. Це знежирений продукт, А це звичайний повний жирності. Бачите, скільки на ньому є цього вершків. Скільки 4% Да, і знаєте, один. в нас головна ідея високотехнологічне виробництво, яке ми робимо на базі поєднання домашніх технологій, традиційних домашніх і сучасних. Стільки заморочки у вас. От не жалієте грошей. І це зробили, і це зробили, і тут краще, дорожче, але корів я привезу. Нащо це? Можна було взяти звичайних корів, розбадяжити молоко водою, розлити його і продати, і заробити грошей. Чого не так? Я вам сказав на початку розмови, що я вважаю, що країна може стати нормальною, заможною, сильною, потужною країною тільки з однієї мови. Якщо кожна людина, кожен громадянин на своєму робочому місці будуть робити свою роботу, свою безпосередню роботу, якісно, максимально якісно і гарно на грані мистецтва. Ну а переможцем конкурсу цього разу став Олег з оцим от коментом. Олег, зв'яжіться з нами в інстаграмі і отримайте свій подарунок. Сертифікат на 1000 гривень від наших партнерів «Всі свої». Ну що, ось така вона, крафтова Вінниця. Ну і підписуйтесь, ставте лайки. Лайки? Да. Ставте лайки і коментуйте. Па-па.